Так, мені теж цікаво. Це цікаво, говорить Ярослав Колесник, член наглядової ради Українського кредитно-банківського союзу. От що вам цікаво, скажіть? Машина приїхала так здалеку і за документами партії регіонів. Може, партія регіонів вирішила переїхати в Владивосток? Можливо, але досить здалеку. Видно, щось цікаве, не тільки оголошення партії регіонів. Не розумієте, а ось сьогодні рішення, тобто слова Путіна фактично після зустрічі там з кількома європейськими чиновниками про те, що референдум треба 11 травня перенести на пізніший термін, пов'язують з арештом Фірташа насправді і з тим, що Фірташ може знати ту інформацію, яка дуже потрібна міжнародній спільноті стосовно фактично по справі Газпрому, якщо так сказати. Ви знаєте, я згоден, що напрямок в цьому, якраз от сюди, тому що я сьогодні почув таку деталь, що саме цю інформацію він сказав представнику Швейцарії, а ми з вами знаємо, що ніби десь до 40 мільярдів євро, які можуть ідентифікуватися з грішми пана президента Російської Федерації. Раніше він таких слів не говорив, тому я думаю, що це все можна пов'язувати. Подивимося, як розгортатиметься, не треба забігати наперед, але сигнал, принаймні, з російського боку є позитивний для України, оскільки Україна живе в напруженні тривалий час уже. Це і майданні події, і агресія Росії в Крим, і тепер оце все, що відбувається на Сході. Не можу з вами погодитись. Не можете, не можу. Мені здається, що потрібно навпаки сконцентруватися. Ми можемо з вами більш-менш відчути себе спокійно, коли будуть оголошені результати виборів. А на цьому етапі я розумію, що... Я сказав лише про те, що є певний позитивний сигнал з боку Росії. Можливо, так. Те, що зупинятися, я такого не сказав, пане Ярославе. Але є важливе питання, яке виникає у будь-якої притомної людини, яка стежить за подіями і так само уважно стежить за реакцією російської сторони окупаційної влади в Криму, як вони діють, і не зважаючи на потреби громадян, це стосується роботи українських банків, тощо, курсу валют, ціноутворення, постачання води і так далі. Але коли їдеш по Києву або по будь-якому українському місту, ти бачиш вивіски «Сбербанк Росії» або «Банк Москви», або якийсь інший російський банк, ти не розумієш, чому окупаційні банки досі працюють в Україні. Дійсно, це питання непросте, воно достатньо складне і воно не визначене на сьогодні в Україні. Загроза, про яку ви говорите, вона існує. Якщо говорити в цілому не просто по вивісках «Сбербанк Росії», або ви ще не знаєте інші вивіски, які, наприклад, «Промінвест» – це взагалі… Є ще ВТБ-банк. «Промінвест» – це взагалі «Внешэкономбанк». Це фактично банк, який… Купили росіяни, державний причому. Державний, один із перших державних банків, на який президент Російської Федерації дуже плідно співпрацює. Але він навіть логотипу не змінив. І тому я переконую, що більшість, можливо, навіть вкладників, не знають, що це російський банк. Я маю на увазі «Промінвест». Сумарно, я вам хочу сказати, цифри такі. Близько 15%, це найменше, 15% активів російських банків. Вірніше, тут потрібно дати більш точне пояснення. Це банки все-таки українські, вони підпорядковані українському законодавству. Але акціонери – це будуть або російська Федерація або російський бізнес. Це так чи інакше російський капітал. І тому вони контролюють на сьогодні найменше 15% активів банківської системи. Це ж немало теж. Це достатньо серйозно. 15% банківської системи – це близько 150 мільярдів гривень. Якщо говорити далі в цифрах, то це буде приблизно 60 мільярдів депозитів фізичних і юридичних осіб. Це десь 36 мільярдів фізичних особ, десь 24 мільярди, плюс-мінус, в мене дані, можливо, місяць пізніше.
Це суттєвий вплив. І ми маємо розуміти, що це є ризики на всю банківську систему і на ситуацію фінансову в цілому. Ми з вами сьогодні не говоримо, що фондовий ринок повністю в Україні контролюється російськими біржами. Російські біржі є власниками українських фондових бірж. Ну, єдине, що цей ринок на сьогодні фактично не працює. Але щоб ми розуміли, що купівля-продаж акцій українських підприємств, розташованих, вони контролюються сьогодні російським фондовим ринком. От. І ці всі питання – це питання на майбутнє для влади. Абсолютно. Ми не можемо дозволяти, щоб був такий контроль. Я нічого не можу сказати проти фахівців цих банків, але я з вами абсолютно згоден, що це сьогодні країна-агресор. От. І яка не використала всі можливості для того, щоб поставити свої умови Україні і зробити її повністю підпорядковані владі. Дивіться, Україну ж роздягли вже один раз, це було в 91-му році, коли був Сбербанк СССР, там, де зберігалися всі вклади. І буквально в одну ніч з України були виведені всі вклади, після чого питання постало повернення цих заощаджень. І стоїть досі, там Тимошенко намагалася зробити певну кампанію повернень, Юліна Тисяча, яка перетворилася в Вітіну тоді. Але невже і допоки так може бути? Чи в Україні працює фінансова безпека? Чи будуть говорити, що, ну, бачите, це ж демократично, там є власники, нехай це ріка різниця походження капіталу і так далі, і тому подібне? Ви розумієте, в Україні не просто є фінансова безпека, є так званий термін чи підрозділи фінансового моніторингу. І я би тут от повернув питання трошки в іншому плані. Оця неоголошена війна, але реальна війна, новий тип війни, він має також цікаву свою сторону. Так чи інакше, вона фінансується. Причому вона має фінансуватися постійно, виходячи з того, що населення, яке залучається, платять гроші, потім має бути якась фінансова підтримка. І якраз через контроль фінансових потоків можна відслідковувати дії терористів. При регуляторі є так звані, верніше, чітко окреслені функції фінансового моніторингу. І ось на сьогодні, мені здається, що функції фінансового моніторингу мають бути надпотужні. Ну, цим займається так само і, я так розумію, прокуратура, коли говорять про фінансування, і Служба безпеки, коли говорять про фінансування низкою банків сепаратистів в Україні. Розумієте, знову ж таки, ми говоримо по факту, а насправді має бути робота на випередження. І коли ми на сьогодні, ви сказали, коли, як це може бути, що керівник міліції, він поїхав за межі України, коли ми фактично всі знаємо, що він був причетний до цього. А ми маємо спрацювати на випередження. Фінансовий моніторинг має чітко зупинити дії тих банків, які можуть бути причетні до фінансування цього безладу. Скажімо, російські банки розгойдували ситуацію з курсом гривні. Як тільки їм трошки притиснули... Ситуація зупинилася. Так, ситуація зупинилася, навіть відкотилася назад. Є ще інші загрози. Російські банки, знову ж, не російські банки, банки з російським капіталом, так чи інакше, хоч при наших фахівцях, які я абсолютно чітко маємо розуміти, що фахівці і співробітники, вони нормально прийшли на роботу, хотіли працювати, але є спостережні ради, які можуть дати певні вказівки. Тому є ризики, тому вони надали достатньо багато кредитів. 150 мільярдів кредитів. Ну, можливо, менше, але всього активів цих банків – це достатньо велика сума. Ці кредити дані під заставу. Ви знаєте інформацію про пана Курченка? Важко говорити, послухайте. Ви, знову-таки, от як наш шановний прикордонник в цій студії говорив про українсько-російські угоди між державами, які Росія, в принципі, підтерлася ними вже неодноразово. Я перепрошую за таку прямолінійність. Росіяни мали на увазі ці угоди, вони діють за доцільністю. Якщо бізнес українського олігарха, губернатора Коломойського в Росії зазнає утисків, то це робиться без сентиментів. Тобто Приватбанк Москви зазнає, сам Коломойський зазнає втрат. Тиснуть і закривають, так. В Криму просто зачистили українські банки, які, я перепрошую, вони ж мали там розвинену мережу, там теж працювали фахівці. Росія думає про свою, я б не сказав це безпеку, але про силу, як тиснути на Україну, забороняючи українські товари до експорту в Росію.
Хвилиночку, тут не йдеться про якісь сентименти. На що ви говорите? Випередження – це сказати, вибачте, у військовий час, коли країна окупант, російські банки потрібно закрити в Україні. Хто б не стояв, власники, які б правління не були. Вилучаємо готівочку або безготівочку на казначейські рахунки, а потім після війни вже будемо розбиратися. Ми навіть не зробили перших кроків. Я хотів вам повернути до інформації, наприклад, Скурченка, який в нього в заставі, він отримав 1 мільярд гривень кредиту і віддав заставу Одеській НПЗ. І на сьогоднішній день оця операція, вона безконтрольно не визначена. А таких ризиків в Україні дуже багато. І це є юридичні процеси. Я згоден з вами, але ми тут програємо в цьому процесі. Має бути чітка позиція захисту, правильно, і контролю за дією сьогодні банків, які можуть керуватися і керуються країною-агресором. Але має бути механізм роботи. Якщо ви сьогодні скажете, давайте не будемо працювати, це не рішення. Це не рішення, яке дасть якісь... Це не питання до вас, бо ви експерт все ж таки, а питання, куди нам адресувати? До кого? До яких урядовців? Підкажіть. Ну, давайте поділимо це питання на декілька. Перше, дійсно, уряд має забезпечити безпеку великих наших підприємств, щоб вони не були будь-яким чином вражені від цієї групи банків. Дуже просто. Це який уряд? Там є міністерство. Це Міністерство фінансів. Мінфін. Безумовно, Міністерство фінансів. От. Вони сьогодні чітко працюють в плані рекомендацій, щоб, наприклад, державні підприємства, вони могли працювати в тих банках, які не можуть бути вражені. Але українці ж вони завжди самоорганізовувалися. Тут можна лише скористатися нагодою і сказати усім, хто нас дивиться, що ви можете зробити свій внесок, ви можете закрити рахунки в російських банках, низку їх, ну, які це банки, можна дізнатися, і привезти свої гроші в банки українські, там, де російського капіталу немає. От і все. Мені здається, що кожен свідомий українець це розуміє, абсолютно. І це відомо, ви сьогодні можете вже побачити, що такий процес іде в Україні. Такий процес іде, але він іде достатньо повільно. Я думаю, що він піде швидше. На цьому я вам подякую. Ми маємо наближатися до завершення. Попереду у нас ще один гість. Ярослав Колесник, член наглядової ради Українського кредитного банківського союзу, був у нас в студії. Дякую вам за участь у програмі. Дякую. Зараз підете, чекайте.